Вітаночки, мінські монтажні хаса на сувязі. Сьогодні у нас така праця, яку я виконував першиню. Сашка у другий раз. Це ось гэтай ось опори, а докладніше наоборот. Піднятися ось на эту опору і увести електричність вон кудись туди у хату. Будемо спробувати. Зайдешь, Пилька, или загоним? А хто його ведає? Ну посмотри. Блядь, ну так ти ж робив, я не робив ні разу, не ведаю. Загоним. Ну ось і все. А вот так вот загоним. Ну що, ми починаємо. Починаем. Let's go. В воду хату, повітряний ввод. Тому потрібно змайструвати шматування до опори, виробляємих за шпильки в 8 гайков, шайбові траверси. Я ще необхідно зробити пустаку, яким буде стіп запори. Робим я мозга призруби шпильки із сантехнічних тримальників. Пригадаєм усьо окей, а електра. Ой, притуляем дробины до опоры. Сашка на латке разбил прилетал, я еду с лупа. Мантуем наши крафтовые тримальники. Мантуем наши крафтовые тримальники. Мантуем наши крафтовые тримальники. Мацуем и спускаем его вниз по нашим мацовальным. Раскусать и трубу. Усё окей. От электро. От электро. От электро. Эй, теперь мы внизе. Будем подключаться монетуши. Изолированный провод до автомату. Через это стискаем его наконечниками. Они обтиснуты в клемму его пихать нельзя. Термоустаживаем, затискаем, собираем. І все як було. Так, ну що, з гэтай опорой здається все. Ось ми у чорной такой ПНД трубе опустили хоп-хоп-хоп-хоп-хоп кабель до щиту. Ви бачили, як ми там розключалися. Ось, ну і ось там наверху такий наш імпровізований гусак. Ось тут закреп, як він там, анкер. Ну і зараз будемо спробувати ось до той опори дотягнути. Але пакуль перапынак на ежу. Раскладываем дробины. Как я не повалился, Сашка стал с другого боку. Так бы мовить, теле равноваги и без пети. Присвидровываем круг до металличной опоры. На триконские саморезы сподяемся, театр рвется. Все окей, от электро, от электро, от электро, бай. Чаплеем на крючок промежковое мацование, у якое будем фиксовать сил, что мы плануем смонтовать. Сашка натягивая провод унизе с усих своих панских сил, а я имкнуся защелкнуть дрот у фиксатор примальнику, так тягнешь, что аж слупнется. Але, все окей, от электро, от электро, от электро, бай. Ну и настал час прикрутить сил до хаты. Усталеваем на фасад, кронштейн чаплеем, анкерный стискач. Просовываем раз его проводы и затягиваем, что есть моц. Все окей. Ну что, натягнули? Ну, здається, не дренно, не ведають. Ёсць тут такі хіби ці нема, но як розумели, так і зробили. Зараз вон Сашка, як это, на орехи підключить, ну, такі самозажими. Хіп перейде на звичайну, ну, на звичайний кабель. Я вже затягнули так само праз хату. Хату здимати не буду, бо не дозволено. Тому ось так ось. Хоп-хоп-хоп, і зараз Сашка буде робити пригожості. Электро!
ад электро. Бай. Дакладней пра зарыхі, а з дапамогай прышпіляючага заціскальніка. Усё окей, ад электро. Бай. А я паралельно мантую часовище для будаўніцтва і разключаю кабеляве, які ви просягнули праз хаду. Ну і здається все окей. Ад электро. Бай. Все окей. Ад электро. Бай. Ну што, здаецца, ўсё, фазу падалі. І нацягнулі сіп. Хоп. Хоп. Здаецца, ўсё, што планавалі, выканалі. Адзіё. Адзіо.